Ліплять, малюють, виготовляють вироби з глини та шерсті, переймаючи досвід європейської моделі виховання людей з інвалідністю, в тому числі з ментальними порушеннями, у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті запровадили різні форми творчої зайнятості. В нашому закладі діти з важкими помірними розумовими вадами плюс психічними розладами. Є у нас дітки взагалі прикуті до ліжка, ліжково-хворі, ДЦП і так далі, з тетрапарезами у цьому. Саме головне – їх зайняти. Вони від нас не вимагають багато. Не вимагають від нас якихось там дорогоцінних речей, якихось ноутбуків, айпадів і так далі, і так далі. Їм треба дати увагу, їм треба дати ласку, дати нормальні умови проживання. І саме головне – увагу. У закладі працюють навчально-виробничі майстерні, де вихованці виготовляють свічки, малюють картини на склі та працюють з тканинами. Ми знаходимося з вами в керамічній майстерні з підопічними. Підопічні займаються ліпленням глини, підопічні різні. Хтось зможе займатися важкими предметами, хтось може займатися просто ліпленням квітів або ліпленням ангелечків, менших виробів. У свічковій майстерні ми займаємося, так виготовляємо свічки. Є в нас чистий білий парафін, ми його розтоплюємо, потім маємо різні ароматизатори, кольори, потім вже готову масу ми виливаємо по формочках і потім уже на наступний день у нас виходить свічка. А це майстерня, де вихованці навчаються ткацтву, шиттю та валянню з вовни. Золтан виготовляє дитячі капці з вовни. Хлопець каже, це його найулюбленіший спосіб дозвілля. Лас іде, намочується, викладується, далі після того намолюється молом, і далі потім збивається. Вовну, тапочка, стє, сумка. Залежить від вовни, як вона буде, бо викладається у два етапи, три етапи, смотри, як діти використовують. Долучаються до роботи в майстернях підлітки та молоді люди з психічними та фізичними вадами. У нас в основному робота з картоном і з кольоровою бумагою. В основному картина. Виготовляємо з дітьми картини, різні картини. Картина з бісера. Цікаво, їм дуже цікаво. Вони такою радістю йдуть у майстерню, у них у кожного своє місце, кожен має свою роботу. І ще переходимо, тепер вже лишаємо картинку, переходимо на новорічні листівки, вітальні листівки. Також з вихованцями закладу працює психолог. Фахівчиня каже, підопічні активно долучаються до праці та люблять навчання. У нас сьогодні заняття конструювання. Дуже цікаве заняття. Ми сьогодні вивчаємо величину предметів, колір, дрібну моторику, тому що дитинка бере собі предмет, логіку. Звичайно, бо вона міркує, знаєте, скільки її предметів взяти. Діти і молоді люди, які проживають у закладі, мають важкі, як фізичні, так і інтелектуальні вади. Основна мета – їх зайняти, і не може бути якась одноманітність, вона буде набридлива та нецікава. Тому керівництво закладу посприяло розширенню спектру майстерень, щоб надати різні види занять та покращити самопочуття вихованців.